Вітаю у вікнах. Мене звати Яна Брензей. Разом із командою ми зібрали для вас тільки головне. Циклон Белінда накрив Україну. У східних, південних та центральних областях падає сніг із дощем, дме сильний вітер, на дорогах ожеледиться. Найгірша погода на Запоріжжі та Донеччині. Там оголосили помаранчевий рівень небезпеки, а вже завтра циклон дістанеться із західних регіонів. Як лютує Белінда, бачили наші кореспонденти. Потужний снігопад накрив Запоріжжя від самого ранку. За лічені години намело зо кілька десят сантиметрів. Шляхи навіть у середмісті вкриті густим шаром снігової каші. На перехрестях тягнучки. Біля цього ми провели зо півгодини і жодної прибиральної техніки не побачили. У середмісті аварійно зупинилися трамваї. Кермувальник Євген каже, за таких погодних умов то звичайна справа. Вагони поломані, погода плоха. Не тільки атакує, а взагалі ламаються вагони, буває. Дождливую, сніжну. Натомість для пішоходів, що нікуди не поспішають, така погода – справжня утіха. Надто, якщо тобі 4 і тебе бабуся везе на санчатах. Якось Марійку. Чудесне, Новий год. Пішоходам складновато, але що робити? Гуляти треба. У подвір'ях багатоповерхівок, кажуть мешканці, прибиральної техніки вони взагалі не бачили. Де наші комунальні служби? Ні доїхати, ні уїхати, ні виїхати. Пані Ірина саме зібралася їхати на своїх стареньких «Жигулях» та одразу заклякла в заметах. Тож нам із оператором довелося її виштовхувати. Ближче до обіду на містян чекала ще одна погодна несподіванка. Рясний сніг перетворився на крижаний дощ. І такі мінливі опади синоптики прогнозують до пізнього вечора. У Миколаєві вже ожеледиться. Тротуари перетворилися на суцільну ковзанку. Тут не те, що на двох, на чотирьох встояти не можна. Навіть домашні улюбленці на прогулянці ковзають і падають. Люди нарікають, комунальників, які посипали б тротуари, не бачили, тож роблять це самі. До прикладу, біля музичного училища через сльозоту вранці ледь не скалічилося кілька працівників. Тротуари теж плохо. У нас сьогодні попадали тут і педагоги, і обслуговуючий персонал. В області через сильний вітер та намерзання криги на дротах знеструмлені 39 населених пунктів. Автошляхи теж скувало ожеледь. Упоратись з нею дорожникам не сила. Тож витягати автівки, що злетіли з траси або ж загрузли в снігу, доводиться рятувальникам. Цієї ночі визволяли 4 автівки та швидку, що їхала на виклик. Лише у супроводі рятувальників медики із пацієнтами таки дісталися лікарні. Через негоду в Запоріжжі та на Донеччині надзвичайники оголосили помаранчевий рівень небезпеки. У решті східних областей, на півдні та в центрі країни – жовтий рівень. Там сьогодні рясний мокрий сніг, подекуди з дощем. На дорогах – ожеледиться. Завтра опади очікують вже по всій Україні, окрім Закарпаття. Олена Горячева, Андрій Почтів, Андрій Деженков. Програма «Вікна СТБ». Найсильніші за півстоліття снігопади обрушились на захід Сполучених Штатів. Вхурделило у Неваді, Орегоні та Каліфорнії. Завірюха така сильна, що не видно дороги. Гірський перевал через хребет С'єра-Невада замило повністю. На узбіччі засипані снігом десятки автомобілів. Водночас штат Вашингтон скували морози. У Сіетлі на термометрах – мінус 20 градусів. І це найнижча температура за останні 70 років. І холоднеча не планує відпускати країну. За прогнозами синоптиків, найближчі дні теж будуть сніжними та морозними. Тож у великих містах організовують притулки для безхатьків, яким ніде зігрітися. Найближчі 4-5 днів у нас будуть сильні морози. Та й знаєте, це не та негода, яка швидко скінчиться. Тому треба подумати про людей, яким ніде подітися. Ми хочемо допомогти усім, кому це потрібно. Натомість у Південній Америці потерпають від великої води та лісових пожеж. У Бразилії під час масштабної повені загинули 20 людей. Ще тисячі втратили домівки. Найгірша ситуація в штаті Баія. Там затяжна посуха змінилася сильними зливами. У результаті не витримала загата. Потоки води накрили міста і села. Тисячі людей ховалися від стихії на дахах будинків. А от у сусідній Аргентині лютують пожежі. У диму та вогні – ліси Патагонії, де пролягає багато туристичних маршрутів. Осередків займен декілька. Зоною стихійного лиха оголосили регіон загальною протяжністю 500 кілометрів. Місцеві жителі бояться, що вогонь з лісів перекинеться на їхні будинки.
Це не маленьке займання. Не пожежа в одній ділянці лісу. Не лише звірі страждають. Вогонь сильний, і він уже біля наших будинків. Нам потрібні рятувальники, потрібні пожежні літаки. Інакше спинити стихію неможливо. Перемови між США та Росією відбудуться 10 січня у Женеві. Дату офіційно підтвердили в російському МЗС. Одним із ключових питань переговорів стане безпекова ситуація довкола України. Також сторони мають обговорити діяльність НАТО в Європі. Після цього 12 січня у Брюсселі пройдуть консультації представників Росії з Північно-Атлантичним альянсом. Цю зустріч не вдавалося скликати 2,5 роки. І на ній Кремль хоче домогтися юридичних гарантій того, що НАТО не розширюватиметься на Схід і Україна туди не вступить. Україна таки отримає 300 мільйонів доларів від США на посилення обороноздатності. Цю допомогу закладено в оборонний бюджет Сполучених Штатів на наступний рік. Законопроєкт уже підписав президент Джо Байден. Розмір допомоги у порівнянні з минулим бюджетом збільшився на 50 мільйонів. Попередньо американські ЗМІ повідомили, що ці кошти Україна має спрямувати на навчання та екіпірування Збройних сил. Також 75 з 300 мільйонів американці виділили на летальну зброю. Водночас, ще до того, як Сенат відправив цей документ на підпис президенту, з нього були видалені поправки про обов'язкові санкції проти оператора російського газопроводу «Північний потік-2». Автори цих поправок вносили їх, бо побоюються, що Кремль може використати газогін як зброю проти України. Російські найманці вчора поранили 2 українських воїнів. Захисники ушпиталені, обидва у тяжкому стані. Загалом минулої доби бойовики 10 разів порушували режим припинення вогню. Важке озброєння окупаційні війська застосували поблизу Мар'їнки. Там гатили зі 120-мм мінометів. А з протитанкових ракетних комплексів били в районі Новозванівки. Також неподалік Гнутового найманці з безпілотника скидали скалкові гранати. Аби втихомирити ворога, українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Ви пам'ятаєте Даню Дідика? Це 15-річний харків'янин, який загинув 2015-го під час теракту в місті. Окрім нього, жертвами вибуху стали ще 3 людей. Організатори теракту отримали довічні ув'язнення, але за 2 роки після вироку вони усе ще на волі, бо замість тюрми – їх передали на обмін полоненими. Для родин загиблих це стало шоком, і тепер вони вимагають від держави компенсації по 5 мільйонів гривень кожній сім'ї. Марія Малевська докладніше. 22 лютого 2015 року це був марш єдності до річниці втечі Януковича з України. Тут біля Палацу спорту у Харкові стався теракт. Тоді загинули 2 учасників проукраїнської ходи. Ще 11 дістали поранень і згодом 2 з них померли в лікарнях. Нині, 7 років по тому, родичі загиблих позиваються до України. До пам'ятного знака загиблому у тій трагедії несе квіти Тетяна Сухорукова. Вона в теракті втратила брата правоохоронця. Підполковника Вадима Рибальченка того дня доправили з райцентру до Харкова на марш єдності пильнувати порядок. Віктор Тетюцький, Володимир Дворніков та Сергій Башликов. Перший екс-беркутівець познайомилися в лікарні після Майдану. Всіх 3, йшлося у матеріалах СБУ, завербували російські спецслужби. Гонорар за цей теракт становив 10 тисяч доларів, і це на всіх. Слідчі довели, саме ці 3 підклали протипіхотну міну на маршруті ходи. Провини жоден не визнав. Найменші жертві школяреві Дані Дідику було 15. Поховавши рідних, вони стали ходити на суди, як на роботу. Знову і знову слухати такі болючі подробиці, а ще знущання з вуст терористів замість вибачень. Ось, наприклад, останнє слово екс-беркутівця Тетюцького. Я хоч і відношусь крайне негативно к укранацистському движенню. Я вважаю, що кожен має повне право сходити з ума по-своєму. Хоч пригає на Майдані, хоч участвує в хоровому пінні гімна во время маршей.
хоть заворачиваясь в желто-голубую простынь во время судебных заседаний. Они оскорбляли нас, они оскорбляли всех участников процесса, вплоть до судей. Прокурор тоді й просив найсуворішого покарання, але, перепросивши в рідних, раптово заявив, терористів треба випустити з зали суду. Йому, мовляв, прикро, але ці троє, цитата, принципово заявлені Росією у списках на обмін. У мене була розпач і безвихідь, тому що я розумію, що в цьому державі я почуваю себе незахищеним, як громадянин України. Судовий процес затягували протягом 5 років. І коли нарешті за кілька днів до нового 2020 року лунає вирок, довічне з конфіскацією, терористів звільняють з-під варти під особисті зобов'язання. Бо їх вже передали на ту сторону, і вони слухали вже вільними людьми. Тому тепер родини загиблих позиваються до України. Відповідачі – Кабмін та Казначейство. Звинувачують державу. Мовляв, за 3 дні до теракту СБУ попереджала очільника ОДА. Є загроза. Втім, 3 тисячі правоохоронців того дня чергували в середмісті на заході, де брав участь голова ОДА. І лише 200 біля Палацу спорту. Жодної швидкої, тоді ще міліція без бронежилетів. Окрім того, терористи, вважають позивачі, не мали потрапити до списків на обмін. Ми замість того віддали того, хто вбив поліцейського. Ми віддали того, хто вбив дитину. Держава, коли віддала цих осіб, то вона фактично повинна була прийняти на себе відповідальність за те, що сталося. Я відчуваю, що я повинна вірити в те, що все ж таки справедливість буде, тому що мій брат за це і загинув, за закони, за порядок. Справу слухатиме Фрунзенський райсуд Харкова, той самий, який визнав Тетюцького, Дворнікова та Башликова винними і покарав до довічного ув'язнення. Відразу ж після видачі на окуповану територію Україна оголосила їх у розшук. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Знову обшуки у кримських татар на окупованому півострові. Сьогодні російські силовики навідалися до 34-річного активіста Рустема Ібадлаєва. Будинок у селищі Совєтське, де він живе із дружиною і 3 малолітніми дітьми, зранку оточили озброєні спецпризначенці, а сусіди вийшли підтримати родину. А дети как, не испугались? Все нормально? Не, нормально. Рустем сам дома, да, тоже? Да. Слідчі дії російські силовики буцімто проводили щодо попереднього власника будинку. На цей раз нікого не затримали. І сьогодні на окупованому півострові відбудеться суд у справі лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва за начебто незаконний перетин кордону РФ і незаконне поводження зі зброєю. А уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова закликала генконсула та правозахисників у Ростові-на-Дону піти сьогодні в суд на засідання і підтримати незаконно утримуваних громадян України. Це кримці, які проходять у справі Хізбут-Тахрір, організації, діяльність якої в РФ під забороною. Олександра Лукашенка назвали корупціонером 2021 року. Таке звання йому присудили в авторитетній міжнародній організації «Центр досліджень корупції та організованої злочинності». Уперше, члени журі одноголосно обрали переможця в цій номінації. Лукашенко обійшов понад 1000 претендентів, серед яких очільники Туреччини та Сирії. До слова, у 2014 році у номінації «Корупціонер року» переміг Володимир Путін. Сьогодні саме до нього і подався Лукашенко. В РФ проходить неформальна зустріч лідерів країн СНД. Тим часом у світі обговорюють учорашню публікацію проєкту змін до Конституції Білорусі. Лукашенко хоче забрати з основного закону без'ядерний та нейтральний статус. Раніше міністр закордонних справ Білорусі заявляв про те, що країна розглядає можливість розміщення ядерної зброї РФ, мовляв, через загрозу з боку НАТО. 3 людей загинули під час пожежі у Львові. Напередодні ввечері у спальному районі міста зайнялася 2-поверхівка. Вогонь охопив квартиру на 1-му поверсі. Рятувальники, які прибули на місце, впродовж півгодини гасили пожежу. Потім у оселі надзвичайники виявили тіла 3 загиблих. 2 з них – це 68-річна жінка та її 47-річний син. Вони мешкали в цій квартирі. Особу 3-ї жертви ще встановлюють. Побачили саме перший вогонь діти. Сусідські діти. І вони, очевидно, там батькам розказали, батьки підняли шум, подзвонили на пожежну. Бо коли я вийшла з хати, десь по 9-й, то я вже побачила вогонь з квартирки. Ну, вони любили випити, хтось третій пішов, і вони там пили. Пили вони часто.
У поліції попередньою причиною займання назвали необережне поводження з вогнем. А в Дніпрі напередодні ввечері через пожежу у п'ятиповерхівці жінка, чоловік та дівчинка опинилися у димовій пастці. Зайнялася квартира на четвертому поверсі. Коли прибули рятувальники, з вікон уже виривалися язики полум'я. Через щільне задимлення двоє дорослих та дівчинка, які мешкають у оселі на горішньому поверсі, не могли самостійно вибратися з будинку. Коли до них дісталися надзвичайники, помешкання вже повністю затягло димом. Дівчинку на вулицю вогнеборці винесли на руках. Смотри, зараз летим в космос, ти в космос. Держи, отак. Носик закрой, закрой носик. І хорошо держи, хорошо? Да. Не бойся. Забирайте дитя. Спасибо большое. Успішно евакуювали і обох дорослих. Нікому з них медична допомога не знадобилася. Загалом минулося без загиблих та травмованих у цій пожежі. А от причини займання ще встановлюють. Європа закривається на карантин. Перед Новим роком країна одна за одною посилюють обмеження на тлі поширення омікрону. Німеччина та Австрія запроваджують комендантську годину. Франція переводить працівників на віддалену роботу та забороняє багатолюдні гуляння. Посилює карантини Греція, але вже після свят. Про нові правила в Європі розкаже Леся Красун. Новорічні дні – не привід для святкувань, вирішили в Австрії. В країні запровадили комендантську годину, всі розважальні заклади зачиняються о 22-й вечора. Обмеження діятимуть і в новорічну ніч. Поза законом навіть домашні вечірки з гостями. Святкувати можна, але лише в тісному сімейному колі. Скасування новорічних гулянь – справжня трагедія для нас. Це традиційний час для великого застілля та зустрічей. Однак ми мусимо скасувати всю бронь, відмовитися від усіх замовлень. Вечірки цього року не буде. Запроваджують комендантську годину і в Німеччині. Вона діятиме з 22:30 до 5:00 ранку. Але у новорічну ніч на дворі можна бути довше – до 1:00 години. А вдома можна збирати до 10 вакцинованих гостей. Якщо, бодай, одна людина із родини щеплення не зробила, запросити дозволено лише двох друзів. Аби якомога більше людей зробили рятівний укол, пункти вакцинації відкривають навіть в церквах. У ситуації, яка склалася, ми повинні діяти як церковна громада. Ми відчуваємо відповідальність перед людьми, а тому мусимо зробити щось корисне для містян. Ми, звісно, не лікарі і не медпрацівники, але ми маємо приміщення і ми маємо волонтерів, які можуть допомагати. А от у Греції вирішили спочатку свято, а потім посилення карантину. Додаткові обмежувальні заходи будуть чинні від 3 до 16 січня. Їх подовжать, якщо ситуація з коронавірусом не покращиться. Концерти та спортивні змагання дозволені, але глядачів у залі має бути лише 10% від наявних місць. Крім того, країна посилює масковий режим. В людних місцях потрібно буде носити маски підвищеного типу захисту або респіратори. Усі заклади, розважальні та харчування мають зачиняти опівночі. Гості можуть лише сидіти не більше 6 за одним столиком. До всього між столиками має бути дотримана дистанція. Туризм не морський, а вакцинальний нині активно розвивається в Хорватії. Під місцевими центрами для щеплення довжелезні черги людей. Серед них багато іноземців. Хорватія вакцинує всіх охочих. Росіяни, наприклад, їдуть туди, бо не хочуть колоти вдома супутник ВІ. Є серед вакцинальних туристів навіть британці, бо в їхній країні доступні не всі наявні у світі препарати. У нас в Росії немає ні Pfizer, ані Moderna, тому я вирішив здійснити цю подорож. Я шукаю особливу вакцину, хочу зробити щеплення Johnson & Johnson. Через коронавірус посилюється авіаційний колапс у Сполучених Штатах, в аеропортах натовпи мандрівників. Тут все заповнене, дуже багато людей, а в декого, хочу сказати, явні симптоми чогось, що схоже на ковід. Ми ніколи раніше не бачили такого. Я чув в новинах, що багато рейсів скасовують, а тут побачив все на власні очі. Щоправда, нам пощастило, наші рейси досі є в розкладі. За останні дні по всій країні скасували понад 3000 рейсів – внутрішніх та міжнародних. Через швидке поширення COVID-19, зокрема й омікрону, сотні пілотів та бортпровідників хворіють або змушені йти в самоізоляцію. Недугу виявляють навіть під час польотів. Тоді на карантин мусять піти усі – і авіапрацівники, і пасажири. Леся Красун, програма «Вікна», СТБ. Найбільша новорічна прикраса у світі готова до свята. У Нью-Йорку причепурили гігантську кулю, яка символізує початок нового року. Її оглянули майстри, перебрали механізм, поміняли деякі кришталеві частинки на нові та відполірували до блиску. Такий техогляд проводять раз на рік. У новорічну ніч у центрі Нью-Йорка на Таймс-сквер ця кришталева куля опускається згори в останні секунди року, що минає.
92 трикутника на нові, з новим дизайном. Цього року ось він. Називається «Дарунок мудрості». Це коло, від якого відходять пелюстки, що символізують знання, зростання та рух уперед. Їх доповнюють такі дарунки, як уява, гармонія та добра воля. Це такий собі відбиток наших мрій та сподівань. Кришталева куля важить 5,5 тонн. Вперше вона стала окрасою новорічних святкувань в 1907 році. Що подарувати дітям різного віку на Новий рік? Читайте на сайті Вікна ТВ, а я з вами прощаюся до завтра.